Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. У селі Красіїв Монастирського району через дощі, які випали учора, підтопило 5 підвалів у приватних домогосподарствах та 4 криниці. Рятувальники відкачали із підвальних приміщень 250 кубометрів води. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення Володимир Фаріончук. Сьогодні у Чорткові розпочнеться військово-історичний фестиваль «Чортківська офензива». Його відкриття відбудеться у селі Ягільниця Чортківського району о 15-й годині. Фестиваль триватиме 3 дні до 9 червня, повідомила начальник управління культури Чортківської міської ради Ольга Дембіцька. Розпочнеться він з такого, скажем, невеличкої реконструкції бою. Вже більш такий бій, який дотриватиме годину часу. Це буде і кінота, і буде броневики задійні, панцирники. От все буде відтворено в самому парку імені Франка. У неділю, там, по-моєму, до 150 буде осіб задіяно у цьому відтворенні бою. Це люди як зі Львівщини, як з Франківщини, навіть з Одеси, Київщини. Тобто тут досить багато областей. Фестиваль, як саме, було вже започатковано в минулому році. Чортківська офензива – це фінальна операція Української Галицької армії, яка захищала Західноукраїнську республіку у 1918-19 роках, розповідає доцент кафедри історії України Тернопільського національного педагогічного університету Володимир Кіцак. Галицька армія була затиснута на невеликому трикутнику на півдні Тернопільської області між по лінії Чортків, далі річки Дністер і Збруч. І далі постало питання – здаватись, переходити на сторону УНР, переходити через Збруч або спробувати відвоювати свою землю. Галицька армія спробувала здійснити мобілізацію і на мобілізаційний заклик на протязі 2 тижнів відгукнулося 90 тисяч молодих мужчин. Мобілізаційний потенціал Галицької армії – це 3 тисячі галичан. Мобілізаційний потенціал поляків в той самий період – це 15 тисяч поляків. Погодьте, цифри дуже великий різнобій. Це приклад максимального використання мінімальних ресурсів і вдалого використання. Минулого року під час військово-патріотичного фестивалю «Чортківська офензива» 40 учасників із Вінниці, Львова та Кам'янця-Подільського відтворювали реконструкцію військової операції Української Галицької армії 1919 року. І далі інформація від лікарів швидкої допомоги. Цієї доби медики 346 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 101 людину. У Тернополі було 156 викликів і до медзакладів доставили 45 осіб. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. Сьогодні на Тернопільському ставі стартує чемпіонат України із віндсерфінгу у класах вітродошок, RSX та Техно-293. У змаганнях візьмуть участь дорослі і юні віндсерфінгісти із Дніпра, Миколаєва, Донецької і Кіровоградської областей, зокрема, із міста Світловодськ. Головний суддя змагань – суддя національної категорії Михайло Райхерт із міста Київ. Як розповів тренер команди тернополян Олексій Нижегородов, у програмі регати планується проведення 12 перегонів у кожному класі. Дистанція буде розташована у районі пляжу Циганка, відтак спостерігати за ходом гонок зможуть усі охочі. RSX – це олімпійський клас, який вже на 3 олімпіадах представляється спортсменами. І готуються наші спортсмени, особисто Сашко Тугарєв, який вже був в Бразилії 2016 року, він зараз готується на 20-й рік у Токіо на Олімпіаду. Техно-293 – це дитячий олімпійський клас. Також проводяться дитячі олімпіади юніорські і чемпіонати світу та Європи, на яких ми регулярно також беремо участь. Дистанція буде виставлена в районі пляжа Циганка і Правіша в сторону Білої. Там нема водорослей і такі більш сприятливі вітрові умови. Тобто з берега будь-хто може спостерігати, з пляжу Циганка буде дуже добре видно. Ці змагання є, як завжди, чемпіонати України, є відбірковими для подальшого росту. Це в цей раз відбираються спортсмени на чемпіонати світу та Європи.
Серед дорослих це чемпіонат світу, який пройде в вересні на озері Гарда в Італії. А юніорські і дитячі – це буде перші змагання чемпіонату Європи в Ізраїлі в липні і в жовтні в Іспанії. На завершення інформація про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 11. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 хлопчиків. Про це повідомила медсестра Галина Наконечна. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 8 дітей, 3 дівчинки і 5 хлопчиків, повідомила акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск дивіться о 13:30. А також наші новини переглядаєте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!